Не міряю тиску, о, і пігулок жодних не ковтаю. О. А згорблений, тому що старий, 90 років. Ну, не так багато людей доживає до 90 років, тим більше тих, які пройшли ті табори о, і пройшли тортури. Йому 90, а запал та енергія, як у молодого. Пан Зиновій і сам дивується, як вдалося зберегти здоров'я. У 1945-му він став вояком УПА, за що одразу ж заарештували. Тоді йому було лише 17. Далі табори, шахти, тортури і знущання. Онук історії дідуся знає добре. Переповідає епізод, який найбільше зворушив. Він пішов до себе додому, щоб взяти якісь харчі там додому. В той момент оточили там хату всю, там подвір'я. Його товариші відступили в ліс, і в лісі там відстрілюючись, вистрілявши всі набої, вже не було чим відстрілюватись. Тоді вони вирішили, що в полон не здаватись, і підірвалися гранатою всі 5 чоловік. Онук каже, напевно, дідусь вижив, щоб переказувати історію вояків УПА і прославляти тих борців за волю, яким не судилося дожити до незалежності України. Свою місію пан Зиновій виконує досі, пише вірші. Вже має виданих 23 збірки, анонсує вихід ще двох. Називає себе не поетом, а віршотворцем. Друзі дивуються, що пан Зиновій простими словами вміє передати усе, що пережив, відчув. А головне, кажуть, події 60-річної давнини, описані у віршах, зачіпають заживе кожного читача, а молодь робить патріотичнішою. В такому віці і так талановито викладати події минулого – це може тільки талант. Ми з великою шаною до нього відносимось. Це дуже талановита і працьовита, відповідальна людина. І дуже багато могил, де захоронені бійці якраз його загону, він впорядковує, в тому числі і могилу командира Бурлак. Щоб привітати з ювілеєм вірного сина України, на його вечір прийшло чимало друзів. Співали пісень, цитували вірші, вітали і дякували. А ювіляр традиційно роздаровував свої збірки. У віршах тема моя свою, і вдячності за Божу ласку повні. Свої ті книжечки не продаю, а роздаровую їх людям безкоштовно. Не мав би втіхи гроші беручи, а так я радість превелику маю. Мені ж бо читачі не багачі, а патріоти, тож нехай читають.